категорії 72 кілограма Рахман Фахім Тарасюк Дмитро. Готується візничанин Закарпаття. Приїхало 18 команд. Приїхало 18 команд, 162 учасника на цих змаганнях. Добрі. Багато майстрів спорту, міжнародників, кандидатів, перший розряд. Ці змагання носять характер відбору на Європу, на світ. Вік учасників – 15-17 років. Змагання тривали протягом 2 днів. У перший день – відбіркові двобої та півфінали. На другий день відбулись фінальні бої та бої за 3-4 місця. Приїхав брати участь у кубку. Це підготовчий етап до чемпіонату Європи світу. Тут дуже багато гарних суперників, з якими можна поборотись. Є гарні спортсмени, суперники, але ми пройшли добру підготовку, тренери нас підвели. Я сподіваюся, що все буде добре і буде золота медаль. Віталій Андрійович у своїй ваговій категорії 82 кілограми золото виборов. Миколаївці цього разу на п'єдестал пошани не підіймались. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини.